Бананові кекси проти самотності. Незвичайна пекарня відтепер є в Києві. Там працюють люди із ментальною інвалідністю, відхиленнями розумового або психічного розвитку. В Україні з таким діагнозом знайти роботу майже неможливо, та в столичній пекарні усе навпаки. Її засновник переконаний, особливі пекарі не лише чудово вчаться, але й самі здатні дечого навчити. Для нашої знімальної групи вони влаштували ексклюзивний кулінарний майстер-клас. Секрети особливої випічки дізнавалися Поліна Спасенко. Кирило розмішує тісто для бананово-шоколадного кексу. Хлопцеві 21. Це його перша в житті робота. Дома ми пекли, сперва було трудновато, а потім вже не трудно. Кирило – незвичайний пекар. Він та його колеги мають одну особливість. У нас зараз працюють ребята з умственной отсталостью більше всіх. Один мальчик із аутичним спектром. Якщо наш мозок, да, опять же, грубо говоря, работает на 100%, у них он работает на 60, 50, 40%. Сергій раніше працював кур'єром. Кухарський фартух уперше одягнув 2 місяці тому. Каже, для нього кулінарія більше, ніж робота. Тут ти запам'ятаєш, тут ти чому-то навчаєшся, тут у тебе пам'ять розвивається, внимательність. Тут розвиваєшся ти швидше, ніж вдома. На кухні хлопцям допомагає Оксана. Вона пекар-супровідник. Опускай на кнопочку сірую, нажимай. Ні, це верхня, нижня. Ось сюди. Опускаєш. Ага. І включаєш. Сама имею такого ребенка, который столкнулся с проблемой и не может устроиться нигде на работу. Общество таких, к сожалению, ребят отвергает. Они поверили в себя. И мне радостно тоже находиться вместе с этими ребятами, раскрываться. Засновник пекарні – 21-річний киянин. Із особливими людьми Владислав працює не вперше. Я лечебний педагог, я до цього займався з такими дітьми, працював з дітьми, з взрослими. І ну, я просто знав перспективи їх далі життя. Людей з інвалідністю в Україні дуже багато. І всі хочуть десь працювати, всі хочуть десь себе проявляти. Наразі в арсеналі особливих пекарів 6 рецептів кексів. Від традиційного шоколадного до морквяно-гарбузового та імбирного. Кулінарні тонкощі тут зазвичай, як належить, тримають в таємниці. Та спеціально для нашої знімальної групи пекарі погодились відкрити кілька секретів. Зараз готуватимемо лимонний кекс. Так. Сергій, показуй. Дивіться, беремо апельсин. Це спеціальна штучка, щоб видавлювати. Вставляємо сюди посередині, отак. Mm-hmm. І потихеньку, потихеньку, не спіша, видавлюємо. Навчитися в особливих пекарів є чого. Йдеться не тільки про випічку. Ці люди, вони дуже добрі, добрі всі, ніж ми. Такі пекарні молодий підприємець хоче відкрити по всій Україні. Наступну – в Харкові. Є у планах також інклюзивне кафе та квітковий магазин. Поліна Спасенко, Павло Лисенко, новини телеканал «Інтер».